Тишечка, Соня, яка жила на подвір'ї, його осінню підкинула. Родила три кошенятка. От вона сьогодні вже відходить. Десь там сховала свої. Де твої кішечки? Де твої кішечки? Де кішечки? Покажи кішечку. Де кішечка? Десь там кішечки? Ой, яка вона замучена. Приветик, як наші дітки, як наші діточки, що вони там роблять? Молочко п'ють? Молочко п'ють, так? Молочко п'ють. Цю кішечку минулому році підкинули на наше підвір'я. Я її підкормила, вона тут підживала в мене і у пані Марії. Взяла нам, родила три кішечки. Так? І три кішечки родила, так?